Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Здравия, вітаю вас. Здравствуйте. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Вітаю. Тут треба це політравма. Привіт. Роман, знаю. Вічно. Привіт. Як справа? Раді бачити. Катя в шоці. Ну, сонце, ну ти що? На біти чи можемо тут? Дякую. Да, радуйся, що в мене. Знаєтесь? Нам всем не просто, мы все правильно делаем. В ТикТоке все поддерживают. Да? То, что мы оккупировали ТикТок. Все правы, все правы. Да, доброго дня. Доброго дня. Да, не спокойно, відпочивайте. Вам тепло тепло. Дуже приємно. Військовий службовець. Хочу подушити. Наказ головнокомандувача. Пожалуйста, руку встати хочу. Да не вставайте, я сам... А сколько вы поранения грудной клетки, ножинные переломы ребер, розрізничні участки правой легені, надану допомогу. Дякую. Відпочивайте, доброго дня. Це цивільна людина, директор приватного зоопарку, умовно кажучи, і ветеринар. Постраждали всі звірі під Гостомелем, на жаль, але він спасся. Водій того самого журналіста. Да. Вітаю. Як? Все добре. Сьогодні вже хоч відпускаємо. Вже вам випускали життя. Одужуйте. Дякую. Тримайтесь, хлопці. Дякую. Щасливо.